Партнер прогнозу погоди на 9 каналі – етнокрамниця дизайнерського українського одягу «Рута». Мої щирі вітання глядачам! Час синоптичних новин на 9 каналі. Зима в нашій області не поспішає розстеляти білі сніжні килими. Натомість вона тішить нас зовсім не зимовими температурами. В суботу до 5, а в неділю місцями навіть до 10 теплих градусів. Небосхил залишатиметься переважно хмарним, але подекуди сонце все ж визиратиме. Вітер з півдня буде рвучким – до 15 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних позначок і лише в неділю надвечір опуститься на кілька позначок нижче норми. Субота у Дніпрі буде хмарною та без опадів. Від 0 градусів вночі до плюс 6 в день. Але вже вночі проти неділі теплішатиме. І в полудневу пору недільного дня очікуємо аж 10 теплих градусів. Хмари суботи їздитимуть небом без діла. А от наступного дня по обіді чекаємо на дощ, який може затягнутись аж до ранку понеділка. І хоч погода ще не зимова, та свята все ближче. Якраз пора завітати в етнокрамницю «Рута». Саме тут ви можете придбати речі, які радують око, гріють душу та нагадують про наше коріння. Етнокрамниця «Рута» – тут все зроблено з любов'ю. Без дощів цієї суботи обійдуться і Марганець та Нікополь. Задощить у неділю майже на увесь день, але крізь дощ визиратиме сонце. Температури коливатимуться від нічних плюс 3 до денних плюс 10, а вітри з півдня в неділю обіцяють пориви аж до 15 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води також в суботу матимуть хмарний день без опадів. В неділю визиратиме сонце, а по обіді міста вмиє злива. Діапазон температур буде таким – плюс 4 затемна та плюс 9 в світлу пору доби. В неділю поривчасті вітри змінних напрямків розженуться до 14 метрів на секунду. А я нагадаю, що для гарного вигляду та комфорту за будь-якої погоди слід вживати чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Теплим буде вікенд і в краю Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Ночі матимуть температури плюс 2, плюс 1 та плюс 3 відповідно. А в день очікуємо плюс 9, плюс 12 та плюс 10 в цих містах. Дощу стане лише для Кам'янського. А от в інших двох містах недільний горизонт буде переважно сонячним. Вітри матимуть пориви до 16 метрів на секунду. Отака незимова погода на зимовий вікенд. Бажаю вам, аби все, що ви запланували на ці вихідні, дні втілилось в життя. Та не забувайте, що обійми і посмішка актуальні за будь-якої погоди. З вами була Тетяна Запаря. Бережіть сонце в собі. Партнер прогнозу погоди на 9 каналі – етнокрамниця дизайнерського українського одягу «Рута».